Чи знали ви, що з новими змінами в законодавстві юнаки від 16 років автоматично стають на військовий облік? Але чи можуть чоловіки від 16 до 25 років призвати до Збройних сил України прямо зараз? Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо важливе питання, чи можуть призвати до армії чоловіків від 16 до 25 років. І що це означає для вас та ваших близьких у нинішніх умовах. Останнім часом багато молодих чоловіків та їхніх родин стурбовані можливістю призову до армії у віці від 16 до 25 років. Зміни в законодавстві, постійне оновлення правил мобілізації та воєнний стан викликають багато запитань і непорозумінь. Чи можуть юнаки у цьому віці забрати до ЗСУ? Які обов'язки вони мають перед законом? Давайте розберемось разом. Спочатку важливо зрозуміти різницю між призовниками та військовозобов'язаними. Призовники – це чоловіки віком від 16 до 25 років, які приписані до призовних дільниць і перебувають на військовому обліку. Вони підлягають призову на строкову службу. Військовозобов'язані – це особи, які перебувають у запасі для комплектування Збройних сил України на особливий період, зокрема під час воєнного стану. Людина стає військовозобов'язаною після досягнення 25-річного віку або після закінчення військової кафедри та отримання офіцерського звання. Згідно з постановою Кабінету міністрів від 16 серпня 2024 року 932, чоловіки віком від 16 до 25 років автоматично стають на військовий облік як призовники, навіть якщо вони перебувають за кордоном. Але чи означає це, що їх можуть мобілізувати прямо зараз? Що потрібно знати? Під час дії воєнного стану в Україні призов на строкову військову службу не проводиться. Наразі мобілізують лише військовозобов'язаних, тобто осіб, які перебувають у запасі. Зазвичай це чоловіки віком від 25 років і старші, або ті, хто має військову спеціальність. Чоловіки віком від 18 до 25 років можуть піти служити добровільно за контрактом, але не підлягають обов'язковій мобілізації, як призовники. Отже, якщо вам від 16 до 25 років і ви не перебуваєте в запасі, вас не можуть мобілізувати без вашого бажання. Отже, молоді чоловіки віком від 16 до 25 років автоматично стають на військовий облік, як призовники. Але під час дії воєнного стану вони не підлягають обов'язковому призову. Це важлива інформація, яка допоможе зняти багато хвилювань та непорозумінь. Якщо у вас залишились питання або ви хочете поділитися своїм досвідом, залишайте коментарі під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео про військові та соціальні питання. Дякую за перегляд і до зустрічі!